найкраще побажання для наших ЗСУ. Слова вдячності та підтримки військовим пані Яна пише на 25-метровому прапорі, який в Ужгороді розмістили волонтери. Жінка вже 7 років проживає у Португалії. Нині гостює в рідному Ужгороді. Не змогла пройти повз синьо-жовтого. Навіть не можу стримати сліз, бо зараз така хвилина. Але я думаю, все поборемо. Доволі сьогодні було багато планів, але як зараз така ситуація в нашій країні, це неодмінно треба відвідувати такі наші місця. Великий прапор України зшили з окремих стягів. Його розмістили у центрі міста на фасаді лінгвістичної гімназії. Всі охочі мали нагоду залишити свої побажання для військових. Зараз я прийшла сама з мамою, щоб відправити слова подяки хлопцям, які сьогодні там. А ми п'ємо каву тут. Я не можу їх бачити, але можу з ними бути думками. І, можливо, такий підпис потрапить до них туди. І це буде класно. Класно, коли вони повернуться з цим прапорами додому. В Ужгород, у Львів, в Суми, будь-куди, аби вони повернулися. Містяни охоче підходили писати свої побажання воїнам. До акції долучилися навіть іноземці. Я пишу тут побажання, щоб воїни знали, що багато країн разом з ними. Ваша держава – демократична країна, а ми підтримуємо демократію. Усі латиноамериканські країни підтримують Україну так само, як США. Я пишу тут «Слава Україні» і «Мир». Згодом прапор волонтери планують роз'єднати та відправити побажання військовим на передову. Самі армійці розповідають, така підтримка на фронті дуже мотивує. Дуже важливо бачити і знати, що є підтримка. Підтримка волонтерів, людей цивільних, які в тилу, да, по-своєму ведуть свою війну також. Тому що це закуплені мавіки, автомобілі, засоби РЕБ, які бережуть автомобілі і хлопців наших. Тому людям, які беруть участь безпосередньо в допомозі фронту, дуже дякуємо. І стараємося, аби фронт не наближався до нашого тилу. Слава Україні! 800 підписів на 10-метровому прапорі. Це той рекорд в кількості привітань для військових, який був зафіксований раніше. Волонтери руху підтримки закарпатських військових зібрані підписи ще не порахували, але впевнені, своєю акцією змогли об'єднати понад 1000 українців. І вкотре показати – Україна єдина та непереможна.